23 червня лідери Євросоюзу надали Україні статус кандидата на вступ до ЄС. Місто вирішило поцікавитись у франківців, які в них очікування від нового статусу та що нам може це дати. Думаю, що це гарний шлях для нашої країни, є багато можливостей для розвитку, дуже перспективи великі для багатьох по торгівлі, по міжнародним відносинам. Я думаю, що це буде на краще, ми будемо рівнятися до європейських стандартів життя. Як воїна, то це дуже добре, бо тільки приїхався в Донецька. А, ну, думаю, все буде добре. Думаю, потрошки йдемо туди, рухаємося вперед. Орків б'ємо, так що все буде в порядку. А ви що думаєте, що очікуєте взагалі від цього вступу? Ну, чесно, не знаю. Ну, надіюсь, що все буде добре. Добре, і якнайшвидше. Нехай вони будуть нас десь там за парканом. Очікую, що буде, якщо вступлять як в Євросоюз, ну, то буде все добре, думаю. Нас підтримують. Думаємо, що це добре. Це добре, це крок вперед. Будемо намагатися вийти на рівень Європи. І думаємо, що нам не буде худше. Саме головне зараз, кацапів, розірвати, прибити. Щоб їх не було на нашій землі, хай вони там у себе, подалі від нас. А нам буде добре. Саме головне – це перемога. Я думаю, що ми будемо чекати успіхів, і вже наші покоління, от моя внучка маленька, вже буде жити радісно, щасливо, в добрій європейській державі. Думаю, що це дуже добре, я дуже цьому рада, і мої очікування ті, що Україна в найближчий час стане не кандидатом, а вже членом Європейського Союзу. Надіюсь, що це пройде швидко, і дуже вірю в те, що війде в силу цей антикорупційний закон, зміниться щось в нашій державі, і надіюсь на те, що ці всі жертви наших воїнів не марні.